Навпроти одного з офісів Суми Обленерго – скупчення працівників. У правдивість повідомлення про замінування не надто вірять, але про всяк випадок тримаються подалі. На вході чергують правоохоронці. Поступив дзвінок, що Суми Обленерго заміновано. У нас три корпуси, люди евакуйовані. На даний момент чекаємо міліцію, чекаємо СБУ, чекаємо розміновувач. Дзвінок зафіксований. Ну, міліцію передали, в СБУ передали. З мобільного телефону. Вибачте, більше нічого сказати не можу. Ігор Дирбавка говорить, такі повідомлення надходили і раніше. Цього разу вибухівки теж не знайшли. Натомість розшукують хулігана. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ.